Вітаємо всіх в прес-центрі накипіло. Ми продовжуємо цикл лекцій з істориком Андрієм Парамоновим. Сьогодні маємо тему торгівля від чумаків до гільдій». Пане Андрію, прошу вам слово. Добрий вечір. Я вас вітаю в прес-центрі накипіла. Дуже рада вас бачити наочно, тому що головне для людини, яка щось розповідає, щоб в залі були присутні люди бачити посмішки або реакцію от Сьогодні ми дійсно поговоримо про торгівлю в Харкові, про яку писало доволі багато людей. Майже кожен дослідник згадає, ну там, Оксакова, як, труд, який вийшов ще у 1858 році, або Дмитро Іванович Багалійов, у якого декілька робіт присвячено саме Цьому процесу. Але слід сказати, що здебільшого вони охоплюють торгівлю, коли вже почали якби, становитись гільдейські принципи. Так? Тобто у Харкові почали формуватись купецтво місцеве. І, звісно, що воно ставала законодавчим таким місцевим органом для всієї торговлі не тільки в самому Харкові, але й в регіоні. От. І дійсно це дуже просто, тому що документальних свідчень про цей процес дуже багато. А от що стосується 17 століття, першої половини XVIII століття. Дослідники зазвичай пропускають би, цей період. І якщо ми візьмемо книгу Історія міста Харкова за 250 років існування, яка написана Дмитром Мюллером і Дмитром Багалієм, то ми побачимо, що тексти, які присвячені торгівлі, вони наповнені такою ну, якби водою. Так? Тобто, вроде абзац великий. Ви самі можете про це подивитися, але що ти з цього абзацу візьмеш, Ну, речення скласти про це неможливо, яке було б наповнено конкретикою. Ну, я розумію дослідників минулого, та і тих, які працювали по цій темі, скажімо, у радянські часи і в Незалежній Україні. Це зазвичай переписування відомих джерел. На жаль, Багато матеріалів. Довгий час знаходилось коли в Харкові. Це був таке відділення Центрального історичного архіву українського. Але в, у 1970-ті роки цей архів переїхав до Києва і, звісно, з XVIII століттям стало харківським дослідником працювати важко. Ну, і на той час, коли він був у Харкові, не дуже багато людей цим переймалося. Но, що стосовно 17 століття, то всі документи знаходяться в Москві, От, лише деякі там частково знаходяться в Києві, але все одно, здебільшого в Москві. Тому, звісно, що не до того, скажімо. Ну і от розпочинаючи цю тему торгівлі, торгівлю, хотілося б зауважити, що здебільшого населення, яке прийшло у Харків проживати, це були все ж таки українці. Ми, Якщо почитаємо знову ж таки якісь описи торгівлі тих часів, то дослідники будуть якби, спиратись на той, на той факт, що ще українці. Не дуже там старались займатися самоторгівлею. І типу Харків це такий надзвичайний випадок, що вдруг тут розпочинається така суттєва торгівля саме українцями. Це, до речі, невірне твердження, тому що якщо ми побачимо ще деякі, деякі населені пункти, де проживало майже 99% українського населення, от і все залежало від кількості. Якщо населений пункт доволі багатий, великий за населенням, то там буде і обов'язкова торгівля. Найвеличайший приклад, про який ми торкнемося обов'язково, це нова водолага, яка сформувалася у 1680 році. І от вже з самого початку свого основання його українське населення теж займалося багато торгівлею, і вони, до речі, по кількості ярмарок ні в чому не поступали з Харкову. Так що це твердження про українців, що вони не здатні або неохоче торгували, воно невірне. От з самого початку, як Харків вже починає будувати свою першу фортецю, навіть ще до того, як українське населення починає заселяти наше Харківське городище, тобто те, що ми називаємо українською університетською горкою. То вже харківське населення подумало про те, що треба прокладати дорогу для того, щоб чумакувати за сілью в тор. Це начебто недалеко. От ми зараз побачимо таку мапу. Червоним кольором я виділив ту саму дорогу, яка прокладена до Тору. Чому саме вона так проходила? Ну, оскільки. Московська влада, Білгородський воєвода, Чугуївський воєвода, в підпорядкуванні якого знаходилися Харківці, не дуже хотілося, щоб вони переймали саме цим процесом, Тим більше, що прокладати дорогу, це значить давати якби, можливість татарським загонам по ній теж пересуватися, не тільки тим же самим чумакам. Звісно, саме тому ця дорога проходила мимо Чугуєва, скажімо так, і більш по таких скритих територіях, от, щоб воєводське управління не могло цього помітити. Ну, це, звісно, що стало відомо доволі швидко. Але треба зауважити, що ці чумаки вони привозили доволі багато солі. Звісно, що податків ніяких не сплачували. І це ну, одразу ж здивувало спочатку Білгородське воєводське управління, до якого відносилось ну, майже все управління краєм, а потім і московський уряд. І вже у 1658 році такий спосіб добичі солі там, або заробітку. Було закрито, але закрито, скажімо так, для того, щоб перетягнути цих чумаків на те, щоб вони почали возити сіль для казни і формувати у Харкові такі собі склади з сілью, для того, щоб снабжати її ну, майже. Всю Білгородську лінію. Це було вигідно е Білгородському воєво Воєводі, оскільки приймати тоді особливо було нічого. От. На жаль, е цей процес був теж доволі е такий повільний. Е Удалося зберегти цей ресурс для харківців. А, а вже на у 1680-ті роки. Коли до влади вже так остаточно закріпився харківський полковник Григорій Єрафейович Донець Захаржевський, то він, звісно, все цей момент перетягнув на себе, ми там далі ще торкнемося, які саме моменти він перетягував як полковник на те, щоб воно попало під плив саме харківського полку, а не Московського уряду чи Білгородського воєводи. І от треба сказати, що ці подорожі вони виявили, що доволі значна кількість населення Харківського здатна була йти такі подорожі за сіллю. Це були такі великі кампанії. Які були там і з погонщиками, і з охороною, і з людьми, які будуть творити сіль. Бо більше того, треба зауважити, що, щоб виробляти сіль, потрібно було зробити якусь цеглу, хоча б сирець, зробити з серця піч, і вже за допомогою цих печей виварювати сіль. І одна ватага доволі була великою, тобто десь до 50-80 людей могло брати участь у тому, щоб виступити в турзасіллю. Тим більше, що треба було ще загаляти дрова, і все це тільки під охорону, оскільки неподалік проходив ізюмський шлях, муравський шлях, і звісно, татарські загони і мали змогу, і нападали на. В слабожан харківців, які там добували цю сіль, от, скажімо, цікавий момент, що та ж нова Водолага після заснування свого в цей тор возила свій посуд. Керамічний, да, тобто ганчарний. Сьогодні ми знаємо, що у Славянську производять багато посуду, і, і, а от в 17 столітті туди везли з нової водолаги. Так що це доволі цікавий момент. До речі, пізніше чумаки доволі окріпли і вже почали подорожувати. З 1690-х років на Дон посілі за рибу, тому що там не треба було заготовляти, треба було просто її викупити або обміняти на якісь товари. Тут є такий важливий момент, що Харків в цей час становиться такою базою для перевалочної між півднем і півночем, тобто з центральних московських там, губерній. Території, везуть на, на Дон якісь інструменти, заліза. Тобто порожніми ці чумаки туди не йшли. а назад повертали самосіллю сіллю з риби. Тобто, цей процес він був такий обоюдний, дуже потужний. І, скажімо, вже на 1720-ті роки ми бачимо, що у Харкові є такі чумаки, які утримували. По 50-60 возів. Тобто, це ж на кожний воз треба мати погонщика, треба мати якісь додаткові матеріали, додаткову кількість валів, тобто пара валів на цей візок. А ще і додаткові повинні бути на случай там смерті. Скільки вощиків повинно бути, скільки людей там, які мали б змогу виступити охороною в цій подорожі і таке інше? От дуже цікава історія, я вже описував в своїх новелах. Про Андрія Єсипова, це один із найбагатших харківських чумаків. А чого він був найбагатший? Тому що він знав декілька мов і вмів наводити при розмовах з іноземцями, які траплялися або з кримськими татарами, або з іншими військовими людьми спільну мову. І це вирішувало багато питань під час таких подорожей. Так що, от в харківські чумаки, ця тема ще мало розкрита от, і треба ще цим займатися. Ну, на сьогоднішній день ми можемо казати, що, скажімо, на той же 1724 рік. У Харкові було близько 30 таких чумаків, які б можна було казати, що вони мали свої обози. Проживали вони всі за територію фортецію, Тобто, це, якщо сьогодні казати, це вулиця кооперативна, і якщо лівий бік це була фортечна стіна, там рів, вал, а права сторона вона була порожня. І от там, здебільшого, і формувалися такі поселення наших харківських чумаків. І пізніше на цій території, на кооперативній, от сьогодні, ви можете прогулятися, і побачити, які великі, потужні там двори всередині. Це залишилось ще з часів, коли від чумаків, які коли це все стало невигідно, почали формувати, постояли двори. Для проживання людей, да, які приїжджають у Харків по справах, тих вже там купців от, з товарами, треба десь розмістити ці фури, треба розмістити коней, там, волів, нагадувати їх. І для цього потрібно мати велику територію для всього. Тому що треба мати і запаси потужні, там того ж сіна. От, або хліба, зерна я маю на увазі. І от в е, території вони так і сформували, що сьогодні можемо бачити, які там величезні двори. І нічого територіального там не змінилось з того часу. Пізніше вони стажуть за їжджами, потім, коли в середині 19 століття їх буде закрито, е, то там будуть формуватись е, ну, таких, е, нібито, отель, готельного такого типу. Тобто, все одно для купецтва це було дуже важливо. Між тим, коли у Харкові в 1654 році стає осіле населення, величезне населення, це приблизно 2,5-3 тисячі людей, то звісно, що ці люди вони повинні були якось мати змогу вести хоча б натуральний обмін так, тим, що у них мається для потреб. Тобто, не всі ж там займалися вирощуванням хліба там, да, або вирощуванням скота. От. Не всі производили там мед, мали свої пасіки. Так що оцей момент він дуже важливий. Для такої кількості населення треба було мати якісь торгівельні майданчики для того, щоб цей процес був. Постійний. Офіційна влада дозволила проводити такі торгові операції у 1659 році. Цей процес відбувався на території з Харківської фортеці. Біля, ну так скажемо, на північній частині фортеці. У нас, до речі, дуже така цікава тема. Якщо ви подивитись на історію Харківської площі, яка сьогодні має назву Конституції, а колись вона там мала назву там, Трінклера або Миколаївська до деревоційні часи, то ми повинні побачити такий момент, що нам називають цю площу Ярмарковою, це величезна помилка, я не знаю звідки вона пішла, я не хочу це досліджувати. Скоріше за все, так і назвав один із авторів радянських часів післявоєнних От, книга якого там опублікована десятками тисяч примірників. І звісно, у нього багато таких дурниць, які він проштовхував, не знаючи відповіді на якісь такі питання. Це неможливо було, оскільки наша площа Конституції формувалась після того, як були зрівняні рови і вали. А до того часу, яка з територія до фортеці, до цитаделі фортеці, вона не мала бути нічим забудована взагалі. Тобто, і щоб там було якесь скупчення людей, там, щоб були якісь лавки там чи якісь там. Колони, фуриті, ну, це неможливо просто, тому що це обороноздатність фортеці, вона важливіша, ніж будь-яка торгівля. А от цікаво, що ярмаркова площа, а пізніше ярмаркова вулиця, де жили в Тепаніміці Харкова до середини 19 століття. І це, по суті, монастирський провулок, тобто те, що зараз проходить біля Покровського магазину. От, і якби, опираються від площі Конституції до музею єпархіального так, колишньої Жерадовської мануфактури. Оце ярмаркова вулиця, і саме близько неї і формувалася ярмаркова площа. Ну, На початку вона не повинна бути великою, тому що небагато людей взагалі цим займалось. Треба сказати, що окрім, скажімо печеного хліба, який торгувався майже кожного дня, але для цього були відкриті спеціальні торгових рядах місця, от які були поруч з Успенським собором. Мабуть, настав час відкрити мапу хоча б 1730 року. Ось вона перед вами. І от я вам покажу ці торгові ряди, вони виділені синім кольором. Вони існували здавна. Саме тут і продавався печений хліб. Поруч із хлібом можна було завжди купити обов'язково сіль. Тут же можна було купити тютюн, ну і горілку. звісно. До речі, тютюн в Московському царстві, до якого ми на нещастя стали відноситись ті часи. То тютюн було заборонено для торгівлі взагалі по всій території Московського царства. Але для території слабецьких полків, оскільки тут проживали мало росіяни, які тютюн в доволі великих кількостях використовували, то, звісно, заборонити це було неможливо. Іначе або українські козаки підуть звідси, або буде якийсь бунт. Навіщо це московській владі? Звісно, що вони дозволили торгувати тютюном і люльками, звісно, ну і горілкою, оскільки це було важливо для отримання цього населення тут і для обороноздатності Білгородської смуги. І от Єдине тільки що було так розпоряджено, щоб не продавали цей тютюн або горілку іншим людям, і щоб ніхто не міг права привозити горілку і тютюн з інших міст. Тобто, це штрафувалось, забирався товар або продавався на користь держави, ну тобто все одно була заборона. Пізніше до торговлі у Харкові, ну як пізніше, це вже можна сказати, що близько 1690 року дуже великий такий крок зробила вже згадана мною Нова водолага, яка почала привозити у Харків в кахлі, посуд керамічний. От, і, до речі, це неймовірний такий випадок. Просто е, саме біля нової водолаги е, були дуже потужні залежі глин, які були здатні для виробництва от саме такого посуду і е, кахлів. Самі водолазі, щоб ви розуміли, е, розмаїття посуду було в своєму населенні, тим більше що вона заснована була тільки в 1680 році. Як фортеця, а населення прийшло у 1679-му. Так от цікаво, що вже вперше 10 років водолашці побачили в цьому великий сенс. Можливо, в партії, яка прийшла українського населення, були свої дуже такі вдалі ганчари, от які почали це виробляти. І кахлі, щоб ви розуміли, в кожній хаті Водолашській були свої стояли. І як відмічають в джерелах, автори документів вони пишуть, що сама бідна родина Водолажська мала плитку кахлі на пічці хоча б по припічку, а так взагалі повністю. Єдине, що вони не виробляли спочатку зеливну, цю зелену, да, була вона там, червоного кольору, такого христого кольору, От, і продавала її дуже вдало його у Харкові. От Водолага торгувала кахлями у Харкові до 1711 року. Так стало, що в 1711 році був набіг на татарського хана Девлет-Герея, якому водолажці здались, ну і після здачі фортеці. Хан їх відправив на свою територію, тобто вони погодились бути їх підданими. От, а звісно, що після того, як їх повернули, а їх навзогнав полтавський суддя от, з полтавського полку Гетьманщини, і повернув у водолагу. Хоча вони чинили спротив. Ну, А потім влада вирішила покарати. Кожного 10-го посадили на кіл. А здебільшого це населення розселили по інших містечках, щоб вони не об'єднувалися знову у Водолажську, таку, там, якусь банду да, і чинила б спротив подальшому. Ну і звісно, що торгівля у Харкові вона частково припинилась на деякий час. І тут же після цього опішняни, хоч їм було далековато, вони зайняли цю нишу і стали привозити свій посуд. Водолашці повернулись пізніше, це вже у 1720 ті роки, але процес повернення був вже не такий легкий, як раніше. Так. Значить, в 1659 році. Не тільки дозволив московський уряд торгувати кожного, кожної неділі, так? такі базарі відбувалися по четвергах, але була дозволена успенська ярмарка. Успенська ярмарка, тому що у Харкові був Успенський собор і це головна церква. Єдина, яка розташовувалась в цитаделі Харківської фортеці, от саме тут ми її бачимо, поруч і дзвіниця. От Ще була дерев'яна. Перша церква успенська, вона була трішки південніше стояла. От, і саме тому, що собор був Успенський, то і звісно, що на Успіння вирішили робити ярмарку. Хоча важливий був момент такий, що. Це кінець літа, багато товарів, які можуть люди, те, що вони виростили, зібрали свої врожаї, обміняти на важливі для них так би, товари, які привозили з Московії. Ну, по першу чергу, це інструменти, яких весь час не вистачало у Харкові. На другому би, стояли моменти, побутові речі. На третьому тканина і заліза, заліза, якого не можна було виробляти у нас, його весь час привозили. Що ж, наші селяни, наші козаки, продавали або обмінювали взамін цим, скажімо так, торгівцям із Московщини. Ну, в першу чергу скотину, в другу чергу, це зерно. Ну, а із таких, що весь час користувалися попитом, це мед і воск. Пізніше до цих товарів додається сала і коров'яче масло. Ну, це вже початок 18 століття. Спочатку ця ярмарка була єдина, тільки успенська. В 1662 році ми бачимо згадку. Про вже другу ярмарку, яка дозволила московський уряд. Це на хрещення, тобто зимова ярмарка. І як пізніше ми побачимо у відписках, що в зимову ярмарку люди заготовляли товари, які їм потрібні будуть влітку. Ну і звісно, що на оспіння вони заготовляли товари собі необхідні на зиму. Такий був процес. Ну і... В десь в 1710-ті роки ми бачимо збільшення торгівлі кіньми. Тобто, в подальшому Харків стає центром не тільки продажу коней, це неймовірний такий шлях, тому що це ж таки. Це Слобідські полки, а потім тут починають формуватися регулярні війська, і коні повинні бути в кожному такому війську великої кількості. Причому вже у 1730-ті роки ми бачимо таке дуже зростання, серйозне зростання саме торгові кіньми, що тому що у Харкові знаходиться і штаб. Маршала Мініха. Звідси починаються походи на Крим і звісно, коні потрібні були не тільки там рядовим козакам чи драгунам, але й е, офіцерам. Ця мапа 1730 року на ній позначено ще от синім кольором ще одні торгові ряди, які почали формуватися у 1720-ті роки. Вони були призначені для торгівлі м'ясом і рибою. Спочатку ці товари продавалися в одному місті, пізніше їх починають розділяти. От, до речі, у 1733 році вся ця територія вигорає, була потужна пожежа, фортеця наша була дерев'яна. Все вигоріло, Всередині залишилися тільки кам'яні будівлі. От Успенський собор, аптека, Покровська церква, будинок, який належав колись Шедловському, І, до речі, це був двоповерховий будинок. Ну і от не можна згадати дійсно про Федора Володимировича Шедловського. Який прибув у Харків спочатку як людина з московського уряду і носив фамілію Шилов, у нього залишились родичі зв'язки ще в Москві, от які пізніше врятували, він стає спочатку полковником, а потім бригадиром Слобідських полків, генерал-майором. І ця людина отримала дуже потужну таку владу. І займалася величезними торговими операціями, торгувала амуніцією і постачала її в Російську імператорську армію, де перешкодив, він, перейшов дорогу князю Міншикову І, звісно, в боротьбі за ці поставки в армію програв, був засуджений. Всі свої маєтності втратив. І тільки його родичі в Москві його врятували, і він там десь проживав тихенько вже у них, от не, не маючи ніяких посад в державі. А от його будинок він залишився, цей двоповерховий кам'яний, і нам відомий як будівля Колегіуму Харківського. Ще один момент, який важливий для харківської торгівлі, це шинки. Розвиток шинкарства, як такового, був пов'язаний з виробництвом горілки, це по-перше, а по-друге, що у 1684 році, коли наш харківський полковник Денис Захаржевський. На себе перетягує наявність в місті харківської таможні. Таможня це була така структура, яка контролювала дозвіл торгувати у місті заїжджим торгівцям. І Пошена йшла в Білгород спочатку, ну а потім, звісно, в Москву. А от з 1684 року Денис Захаржевський вмовив. Уряд, щоб ця таможня перейшла під відділення Харківського полкового устрою. Ну, Тоді вже Григорій Ярафевич був доволі відомою постаттю. вже було зрозуміло, що він такий дуже вірний служака для Московського царства, От, що харківський полк боєздатний, що він не зрадить. Ну, і пішли на зустріч. До речі, в Окрім е, таможні, були ще такі посади, які теж давали спочатку е, московським служилим людям, е, тобто великаросам так званим, е, е, це целовальники, які е, саме на території фортеці е, контролювали е, е, фінансову частину, тобто плату мита за е, торгівлю. Е, ці целовальники, е, вони переписувалась весь час. От, і, до речі, час від часу вони знову з'являлися у Харкові, але для того, щоб хоча б зробити такий натяк на контроль Белгородського воєводи за цим процесом. А з 1702 року целовальники взагалі пропадають, як і Воєводське управління у Харкові, і всім займається влада Харківського полковника. Ну і от Настав час, можна подивитися, що ж сталося після пожежі 1733 року. Харківська фортеця стає земляною, тобто збережені були вали, рови, з'являються редути, відбудовані були дерев'яні башти, оскільки вони мали функцію проїжджих. От. І ми бачимо, що збереглися величезні торгові ряди, знову все, що стосується торгівлі, я вводила в синім кольором. Це торгові ряди, де продавались всі ці необхідні там речі, здебільшого червоні товари, от, тканина от, здебільшого. М'ясні ряди на, півдні, на південних стінах Харківської фортеці. От, і рибні ряди зробили. На півночі треба сказати, що ці ряди буквально це були такі столи, тобто з невеличким навісом. От, спочатку мова йшла, що навіси повинні бути тканьовими, але це було дуже дорого, і в кінці кінців дозволили зробити його з Тобто, такий не дуже привабливий момент, тому що. Тільки, тільки Харків був після пожежі і одразу будуються такі елементи, які можуть знову нанести якісь там збитки для обороноздатності. Це мапа 1742 року. От, до речі, це, це територія, яка буде займатися харківськими чумаками. От. Це все землі були більш такими вільними, тому що ми бачимо стариці, от, якби сирість, не змога там будувати якісь такі дворові місця, висаджувати садки. от, І тому, звісно, що Ачумакам було все одно, тобто для їхньої діяльності особливості там нічого не потрібно далі. Якщо ми візьмемо трішки пізніше, от у 1850 ті роки, то ми побачимо, що торгівля у Харкові розвивається, в якось, можна сказати, даже не зовсім вдало, тому що уряд харківського полковника він майже не контролював. Все, що відбувалося у Харкові. Головне, щоб заробляти якісь там гроші. Але те, що творилось на харківських ярмарках, яких стало вже 4, це мапа 1767 року, але на ній мені от краще було відобразити ті місця, які були займані саме торгівлею. І так, торгові ряди. Центральні для того, щоб них торгували в лавках заїжджі купці, здебільшого з центральної губерній Російської імперії. От. А в м'ясні ряди перенесли за річку Харків ближче до Воскресенської церкви. Це сталося тому, що в цій місцевості здебільшого було боєн. Тобто, де скотину забивали, різали і одразу ж в ці місця відправляли на продаж. Часткова м'ясна торгівля була ще оцих м'ясних рядах на правому березі річки Харків. Рибні ряди, вони перенеслися здебільшого, от в цей куточок, де які належали Покровському монастирю. Це чорний двір Покровського монастиря. Скажімо, на тому місці стоїть сьогодні будівля колишнього монастирського готелю на Борсацькому узвозі. Ще от я помітив такими буквами Б місця, де була торгівля вже майже щодня. От, хоча дозволено було торгувати тільки два дні по понеділках і п'ятницях, але ці стих... стихійні майданчики формувалися весь час. Причому, що цікаво, от, скажімо, тут були дихтярні ряди, ряди і тут дихтярні ряди, тобто пожежна небезпека була дуже серйозна. І от, Проміж цими дихтярними рядами торгівці. Якби незаконно майже, які приїжджали з сіл, формували свої халабуди. Ну, я так називаю халабудою, щось на кшталт там, шалашу да, російською. От. Причому ці халабуди були теж там з хворосту, очерету, вкрити соломою. Тобто весь час могла виникнути якась там пожежа. От, вони приїжджали туди зі своїми парами волів, там привозили свої товари на продаж. От, причому ця скотина могла там. В, ну, постійно знаходитись поруч з цими місцями, де торгують. навозу була велика кількість, і маленький там дощик, і все розпочинається така страшна багнюка, що там весь час хтось застрявав от і не було дому влади у 1763-1764 році ми бачимо такий момент коли генерал стришньов приїздить у харків як командувач української дивізії і бачить, що відбувається, там понаписав кучу проєктів, що треба робити і, як, як розбиратися з цими торговцями, як забезпечити від пожежі місто. От. Але, на жаль, нічого це не сталося, тому що він трішки побув та поїхав, а на вказівки козацька старшина, зокрема, полковник. Звісно, не виконував. Там той же Грек-Анастасія. В греки вона була одним із таких перших іноземців, які у Харкові займалися потужною торгівлею. Між тим він був ще і сотником. Відпирався від того, щоб контролювати цей процес. Тому що в нашому внутрі потрібно. Він займається торгівлею, а тут ще контролювати якось когось треба. От треба сказати що от будівлі які стояли по правому березі річки лопані тобто внизу це там, де починається перехід між Павлівською сучасною площею і Сергіївською. Стали броварні. Броварні це там, де вироблялося пиво, Ну і звісно, що тут же була і теж жвава торгівля, тому що туди не тільки приходили там купувати пиво там ведрами, але й частково населення приходило як в шинки. Ну, це пізніше заборонять, але. Спочатку це було е, якось не контролювалося взагалі. Е, сумська дорога е, була повністю. Після от е, тут ми ще бачимо трішки якби міста і е, не доходять. Е, Вулиця до того, де були стояли караульні, кам'яні башти, а вже за кам'яними баштами розпочинала сама Сумська дорога. Це після сучасної площі Поезії. І от саме там, після площі Поезії, теж була велика кількість безладу. Тобто там торгували сіном, там торгували дровами, торгували дошками, тобто гарючими такими матеріалами. от, от, я сподіваюся, що цього року вийде книжечка наша про Сковороду і Харків. І там буде декілька таких малюнків, які покажуть, як же саме виглядала там та частина сумської вулиці, от, щоб було зрозуміло, що це за торгові такі моменти. Далі, ще треба сказати. Що ці базари, які от формувалися для місцевого населення, здебільшого які приїжджали у Харків, вони були майже були такі стихійного типу, тому що на той час не було ще таких потужних караулень, які б обмежували да, в'їзд до території Харкова. Після того, як починається такий процес, що Скоро там в якийсь час Харків відвідає імператриця Катерина Друга, і треба надати якийсь там всьому порядок, то, звісно, караульні перестали їх пропускати, і всі ці торгівельні майданчики вони будуть формуватись до в'їзду у центральну частину міста. Сама, скажімо, козацька старшина, яка до 1765 року управляла Харковом, не тільки Харковом, але всі території Харківського полку. Вона мала такі дуже серйозні моменти щодо обмеження торгівлі для купців з інших губерній Московії. Тобто не дозволялось купцю продавати. Землю, щоб він там міг там привозити свої товари, щось там складати. Не дозволялось йому побудувати щось, там, скажімо, лавку. Не дозволялось купити будинок, ну і взагалі там продати, купити. Тобто він повинен приїхати і уїхати. От. Ну, я там далі, Ми торкнемося, чому саме так відбувалось. Звісно, що там гігієнічні якісь моменти, які там треба було зберег... контролювати на цих торгов... торгівельних майданчиках, особливо, скажімо, на м'ясних рядах або рибних, вони теж не контролювалися взагалі, їм було байдуже. Там взагалі такі були обмеження вже в центральних губерніях імперії. Були обмеження щодо торгівлі м'ясними там товарами. І було повинно бути і чисте рядно, там, і в якісь там чисті місцях, де це рубиться це м'ясо. У Харкові все було як попало. От. І в порядок почали наводити тільки після того, як було ліквідовано полковий устрій. Треба ще визначити, що у місті був Форштадт, який його оточував. Так, от, Скажімо, от стіни на півдні проходили по кооперативній вулиці. От, ну і далі там до сучасного театрального провулку, театральної площі. Всі купці, які приїжджали в Харків, вони залишали всю свою скотину за форштатом, тобто всі фури, всі там, пари валів чи коней. Все це залишалось там. Навозу було стільки, що там проїхати через ці місця було дуже важко, особливо після дощей. Тим більше ніхто не займався тим, щоб його якось прибирати там чи відгортати. От. Проїзд до центра міста коштував 10 копійок, і тут треба зауважити, що враховуючи, що ще якісь там інші мита, купцю було невигідно провозити. Там всі свої фури, саме в центр тому там курсували якісь дві-три, які підвозили товар по необхідності в ярмаркові дні. Ярмарок стало 4. От, і звісно, що купців було багато. От можна, я думаю, що вам це не буде проблемою подивитись там того ж Багалія. Або документ 1767 року хронографічна опис міста Харкова 1767 року. Я його неодноразово публікував. В цьому описі доволі вдало описано, що привозять купці з Німеччини, що привозять купці з Кримсько-Татарськи, які товари привозять з Гетьманщини, тобто, ну, і з центральних теж губерній, тобто, все розписано доволі серйозно. там. Ну, Якщо буде проблема, то взагалі там можна розмістити і на моєму сайті, «Откуда родом, щоб цей. Момент ви могли прочитати. Це, до речі, документ, якому вперше згадується, що Харків заснував Іван Каркач, от, людина, якої на 1653-1654 рік взагалі не існувала у Харкові. І тут же згадується, що полковий герб е, Харкова це е, натягнута стріла да, з луком. Е, складав його. Максим Горленський дуже цікава постать для Харкова. От. І, скоріш за все, просто там треба зауважити, що якщо не складаєш, ну, тобто козацька старшина, там зрозуміла, що треба це ж таки зробити це от, документ, тому що е, була до смертної казні за те, що цей документ імператриці не отримає. Вона захотіла. Побачити, що ж вона, чим вона управляє, що з тобою являють те чи інше місто. От, і треба було скласти ці описи. Вони існують, по речі, не тільки по Харкову, а по більшості населених пунктів колишнього Харківського полку, де взагалі Собідських полків. І от в цьому документі були опросні пункти, на які треба було відповідати. І от Максим Горленський відповів на всі, ну, на деякі, можливо, він. Трішки помилявся. Стосовно гербу, то, мабуть, полкового ні, тому що він відомий як герб полкової сотні, що нам довів дослідник і доктор історичних наук Олег Однороженко. Так що цей документ ви можете вивчити і самостійно. От, Ну і завершуючи, так скажімо, тему торгівлі, я хотів би залишити, чому саме. Наша казацька старшина не хотіла допускати для придбання території у Харкові місцевості, будинків, будувати лавки, тому що всі майже лавки у Харкові належали саме представникам або духовенства, або казацької старшини. Ну, Там дві-три могли належати обвателям. На той час лавка уявляла собою кожна така лавка в розмірі 8 на 4 сажені, тобто 16 приблизно на 8 метрів. Це було пов'язано з тим, що влада все ж таки старалася уніфікувати ці моменти для розміщення по території міст. І от ці лавки коштували. В оренду, в залежності від того, де вони знаходяться, від 7 рублів до 50 рублів на рік. Ну, от Можна зачитати, тому що це невідомі матеріали, ви їх ніде не прочитаєте, якщо тільки не будете працювати з архівними джерелами в Києві. Так, от, священник Іван Калиновський, померлого канцеріаліста Степана Сребдольського, син старшини Яков Гуковський. Соборна Церква, підпрапорний Федера Анастасів, це грек, сотник Яків Ковальов, прапорщик Федір Квітка, це батько Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка, канцелярист Кіндрат Мотренко. Із за походженням зі старшини Павло Краснокуцький це будинок, на, який. На Римарській 4 помилково вважають, що він належав о, Купцю Рюпину, насамперед це з родини Краснокутських. Секретар Кирило Острожський старшин, і старшини Іван Павлов, із старшини Іван Назаренка, сотник Іван Анастасієв. Поручик Герасим Бецький, підпрапорний Олексій Назаренко, капітан Григорій Масцевой, священник Павло Маренко, сотник Петро Маренко, Курівський монастир, підпрапорний Олексій Піддубний, вдова сотника Настасія Квітка, рот ми Квітка це дядя Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка, який написав відомий твір про Сибицькі полки. Савелій Басхадарний, поручик Івана База, канцелярист Олександр Павлов, дружина дійсного статського радника Прасков'я Сичинська, прапорщик Яків Сакміньов, підпрапорний Іван Вільшанський, підпрапорний Андрій Васильченка. Тобто, ви бачите, що взагалі здебільшого це представники місцевої старшини. І коли буде будуватись у Харкові новий. Гостинний двір. Оце у нас план фортечі 1767 року, да, частина біля Оспенського собору і торгові ряди. Торгові ряди з лавками ми бачите, що от є, скажімо так, окремі лавки, які належали там якомусь конкретному людині, або саме торгові ряди. І ось ми бачимо розширення це для зберігання цих товарів. Ну, тут, тут взагалі подвійні. От, і дійсно вони були побудовані, як там хто зміг це зробити, тобто не були уніфіковані настільки, щоб треба сказати, що вони були всі однакові. Влада старалася це зробити, але їй було важко контролювати цей процес. От На цьому зображенні ми бачимо гостинний двір, який було побудовано у 1780-ті роки, одноповерховий, під, до того, щоб коли приїде. Імператриця у Харків 1787 року, щоб він стояв. І всі ж ці люди, які я перерахував, вони цими лавками почали володіти. Влада використала цей момент дуже вдало, тому що вона збирала гроші на побудову. тобто, А казанні гроші використовувала в якісь інші там моменти. Ну, і пізніше цей гостинний двір було перебудовано двоповерхове, це ще 1820 роки, за проектом Євгена Васильєва. І спочатку все було добре, тільки наприкінці 19 вже століття кожен власник, вже це купці харківські, вони почали будувати як що завгодно от собі. І він втратив, так скажімо, впорядкованість свою. Ну і... Я останнє такий малюночок з ярмарку в Україні поставлю. І ще звернусь до таких документів, які от хто ж з купців старався приїжджати у Харків, бути якби постійними і більше того, і стане з 1780 року представниками саме Харківського купецтва. Тобто, остануться тут не завжди. Андрій Золотарьов з Курська торгував червоними товарами, тобто це здебільшого тканини. Архіп Меліхов з курська торгував чоботами. Федер Васильєв та Федір Макіїв червоними товарами стули. Андрій Попов торгував залізом стули. Роман Гребенніков залізом стули. Артем Тимофієв різними товарами з Москви, Амалян Перевозчиков з калуги червоними. Афанасій Степанов торгував залізом з міста Бельова. Його ж приятель Григорій Анікеєв теж залізом з цього міста, і Іван Черника з залізом з міста Єльця. Кожен з цих купців не мав ані своєї лавки, він тільки орендував, не мав свого будинку і значить, мали тільки з 1770 року свої двори. А от на 1770-й той же рік ми бачимо, що тільки купець Меляхав, який торгував чоботами, вже поподавав свій будинок. Єдина лавка, яка з 1770 року належала одному із купців міста Білгорода, але він сам теж не торгував і не жив у Харкові. Спочатку він появиться пізніше, у 1780 році. Це Демко Андропов, купець Білгорода, от який спочатку ніяких інтересів торгових у Харкові не мав. Чим торгували ці купці? От, крім там, матерії і заліза або чоботів, вони привозили посуд, якого, ну такий посуд металевий, срібний, там, от, як, або з фарфор, якого не вистачало у Харкові. Звісно, вони ж торгували кава, кавою, чаєм і цукром. Об'єми були дуже невеличкі, так скажімо. Про цукор туди не йшло. От. Тобто в деяку ярмарку могли продати там, близько 10 кілограмів. Отак. Або там, чая один фунт всього на одну ярмарку. Такі от були обороти, там. тому що чай ще не користувався попитом. Ну, а тих, хто розумівся в чаї чи каві, вони знали також, що купці наварюють великі там, гроші на цьому, там в два чи три рази більше. От, це ж починається якраз в ці часи якби, регулювання, скільки можуть купці заробляти на тому чи іншому товарі. Да? І здебільшого мова, йшла не більше 10%. От. Також ці купці торгували у Харкові галантерейними товарами, і вони ж торгували першими книгами. Це вже там доволі пізніше нас з'явиться книгарня. А спочатку це купці. Ну і от цікаво, хто, хто ж з Харкова саме займався торгівлею, поки не було, поки не було постійного купецтва. Серед сотників такими були Петро Маренков, Іван Фесенка і Олексій Назаренка. Обивателі, які торгували, да, ці представники казацької старшини, торгували великими партіями, тобто в лавках торгівлі майже не було. Тобто навіщо їм держати цю, отримувати лавку? Вона здавалася найм. А ці товари здебільшого продавалася з їхніх будівель. А от обивателі торгували на рядах червоним товаром. Торгували Микита Слочар, Микола Качерга, Тимофій Бондаренко, Степан Пономаренко, Іван Гантаренко, Павло Слюсаренко, Іван Татарин, Василь Шкарупа і брати Калмиченки. Тут дуже цікаво, що ніхто з цих обивателів спочатку не мріяв про купецтво, а потім, коли треба було определитися з якимось там вибором да, стану, то вони перейшли у купецтво, але не надовго, тому що ну, були інші в них, мабуть, якісь там Професії, да, і треба було займатися їми, а не тільки торгівлею. А, от, а тут треба об'являти капітал, сплачувати податки доволі суттєве. Торгівля не принесла їм якихось таких вдалих борошей. І вони покидали це купецтво. Взагалі дуже невелика частина у Харкові із купців, які саме за походженням були Харківські. Пізніше, так, да, це вже в 19 столітті, а в 18 столітті ні. І от цікаво, що були ще брати Володіни, Семен Бересенка, Калина Мареніч і Федір Мілаванов, які торгували від купців заїжджих, тобто вони після закінчення ярмарки. Залишали частину купецьких товарів і продавали їх до наступної ярмарки. Оці, до речі, люди, які не витрачали грошей на закупівлю товарів, а партнерські стосунки з заїжджими купцями мали, вони, до речі, утримались як купці постійні у нашому місті. Ну і е, на останок треба сказати, що після 1770 року, коли з'являються у Харкові постійні гільдії, е, то все одно саме головні товари, які везлись із Харкова і скуповувалися е, або місцевими купцями, або купцями приїжджами, залишалось сало, коров'яче масло, воск і мед. Пізніше повертається скотина, да, яку гнала там у стелиці величезними. Партіями. Ну, от така історія нашого харківського торгівельного як би так, суспільства. Вона, я вважаю, ще може бути більш різнобарною, якщо дійсно, ми вивчимо документи 17 століття, початку 17 століття з деталей, так скажімо, там, кожна людина, яка займалась там, торгівлею, відокремити доволі важкувато. Тому що це буде обов'язково якась судова справа. Тобто, це не буде просто там опис, а хто ж у нас тут у Харкові там у 1720 році чим торгував. От. Тобто, це випадкові такі речі. От. І здебільшого треба весь якби, масив документальних свідчень вивчити для того, щоб пізнати справжню історію. Насправді перегнати Дмитра Івановича Багалія в описах харківської торгівлі за ці роки. Дякую за увагу. Якщо у когось є запитання, будь ласка, я відповім. Можна запитання? Панею, будь ласка, ви сказали, що харківська влада не дозволяла заїжджам купцям селитися, щось купувати. А чи були харківські купці, ну, наприклад, як нащадки тих чуваків, чи торгівля вже не я ж сказав, що серед харківців купців не було взагалі жодного до того, як об'являються гільді. Тобто, коли треба було обрати стан, от, вони з'являються з 1680 року у Харкові. Тобто, коли було сформовано намісництво, і тоді деякі харківські там обивателі, міщани або цехові спробували себе. Проявити як купецтво, але не дуже багато з цих людей залишилось саме в купецтві, там одиниці буквально з Харківська Да, цей процес розпочався з 1765 року. Тобто, от у нас такий є теза, що от яка там Катерина скасувала. Там козацтва ліквідувала слабіцькі полки, самоврядування, але в... казацька старшина не дуже тут дозволяла е... <смі> якось самоврядування розвиватися. Да? Все залежало все ж таки, від влади полковника і козацької старшини. Ну і звісно, е... що як тільки цей уряд полковника скасовується, з'являється громадська адміністрація. От, яка дійсно розпочинає дозвіли на будь-що. Ну, як на будь-що. Скажімо, там ми бачимо 1767 рік, як колишні сотники харківські починають просити владу віддати їм частину той же площі, яку називається Миколаївська, да, або Конституції. А вона, до речі, у 18 столітті іменувалась казенною, це є основна назва. І їм заборонили, тому що які лавки, Тобто це вже функція площі інша. Тобто да, Вона використовувалась для, здебільшого для проїзду да, для там, вдалого. Да, тобто, в ярмаркові дні, можливо, якась частиною використовувалась, але щоб будувати там лавки посередині площі, як це хотіли. Старшина, ні. От. А купці поступово побачили, що да, можна все робити, і ми це бачимо, процес розвивається після 1770 року. Чомусь після цього. Воно було, але воно було, але ви повинні розуміти, що все ж таки е, влада полковника, сотників е, козацької старшини, е, вона будувалася не як у 17 столітті. Тобто, здебільшого, мова йшла про те, що ці люди повинні е, думати е, про е, отримання своїх родин, е, про більший заробіток, про е, в, там отримання якихось е, там шляхетства. От. Які у нас же в Муслебські полки? Вони від більшості податків були звільнені для торговля. Мита збиралась з людей, які приїжджали в Харків, для заїжджих людей, а а не для місцевих. Що сподіваємось на цьому, все. Якщо будуть якось питання окремо ще додатково, то підходьте, якось поспілкуємося. Скажімо так, дякуємо, дякуємо. дякуємо.